Андрій навчається у 5 класі та відвідує безкоштовний гурток із програмування за проектом Code Club. Гру полювання на відьом, яку він презентував, написав буквально за одне заняття. І ще має багато планів та мрій. Я працюю в програмі Scratch. Це програма по створенню різних ігор, команд, щоб якісь там герої виконували команди. Там можна мультики створювати, фільми та ігри. Зараз я роблю Гори Божера, який гониться за маленькою здобиччю. Ми з моїм класом робили проект про Фелікса і Гербера. Там кіт та мишка. Мені цікаво робити різні ігри. Я хочу стати програмістом. Українські фахівці на міжнародних конкурсах у галузі IT-технологій займають призові місця. Чимало наших програмістів досить затребувані за кордоном. У журналі Forbes серед корисних комп'ютерних винаходів є проекти українських айтішників. Але в Україні обирає таку професію 0,5% молодих людей, тоді як за світовими тенденціями 5%. Беруться вирівнювати потенціал технологій та інтелекту в Україні викладачі-волонтери, бо добре розуміють важливість цієї науки та масштаби комп'ютеризації сьогодні та у майбутньому. Проєкт існує в Україні з 2013 року, і за цей час нам вдалося вже відкрити майже 500 локацій по всій Україні. Наші гуртки працюють майже в кожному регіоні України. Я дуже радий бути присутній сьогодні в Кривому Розі. Це наша перша така зустріч викладачів та дітей. У Кривому Розі проект стартував 4 місяці тому. Понад 20 шкіл вже співпрацюють. На майбутній навчальний рік планують щонайменше працювати у такому ж темпі, а то й нарощувати. Нині представники проекту Code Club у процесі затвердження своїх навчальних програм у Міністерстві освіти і науки України. Мають надію, що в майбутньому кожна школа країни зможе приєднатися до проекту, а усі бажаючі дітки зможуть навчатися азам програмування безкоштовно. Юлія Стахальська, Володимир Нестор, Цей день.